Добрий вечір, до вашої уваги новини сьогодні у випуску. Боремося з фамілією в нашому місті. Це заоблачні тарифи, які не переглядають. У Смілі сьогодні перекривали рух транспорту. Такий спосіб місцеві жителі вимагають перерахунку платіжок за тепло і проведення дострокових виборів. Цього року плануємо по тій же самій системі, як і на пляжі Казбецькому, на Митницькому, встановити там перегали, встановити лежаки, зонтики. Черкаські пляжі готують до купального сезону, якими вони будуть влітку. Ось така торбинка може вміщувати в себе до 2 кілограмів ваги. Вона може слугувати своєму власнику більше року. Багаторазові та екологічні альтернативу поліетиленовим пакетам вигадали черкащанки. Шиють екоторбинки із фатину. Будемо весну, вона ще не прокинулась, весна це я. Проводжали зиму, зустрічали весну та вчилися гончарувати у Мельниках на Чигиринщині. Вдруге відбувся фестиваль «Крутий заміс». У Смілі сьогодні містяни протягом години перекривали рух транспорту на виїзді з міста в напрямку Кам'янки. Це ділянка на дорозі державного значення Київ-Знам'янка. Зі слів місцевого жителя Василя Пархоменка, у такий спосіб люди вимагають перерахунку платіжок за тепло і проведення дострокових виборів міської влади. Позиції учасників акції та смілянських керманичів дізнавалася Тетяна Недбайло. Із вимогами відсторонення міського голови від посади на акцію протесту сьогодні вийшли сміляни. Надія Тимченко вважає, що Віктор Федоренко несумлінно виконує свої професійні обов'язки. Ми вже більше трьох місяців боремося з фамілією в нашому місті. Це заоблачні тарифи, які не переглядають, навіть не думають переглядати. Потім проблеми дуже раз великі з водою, дуже великі проблеми з водою, з водопостачанням. Потім узурпування влади, великі борги на місці. Люди вимагали перерахувати платіжки за тепло, які вони отримали в січні. Зі слів пенсіонера Василя Пархоменка, за опалення однокімнатної квартири він має сплатити 2000 гривень, тоді як раніше платив утричі менше. Та це чересчур багато. Це занадто багато, дуже багато. Це справжнє здирництво. І головне, що вони нічого не роблять. Обіцяли, що перерахують, і нічого, замовкли. Тривала акція годину. Правильно йти до горисполкома і там бастувати. Причому вже люди, які на роботі залежні, воно фури теж ж, ніж і план якийсь, якщо вони вовремя не привезуть товар, їм вже і штраф. Ну і людей поняв мене, ну і цих людей теж жалко. Зі слів організатора акції Надії Тимченко, на перекриття дороги прийшло 20 людей. Таку ж кількість підтвердила і поліція. Віктор Федоренко, виконувач обов'язків мера Сміли, вважає, що закон перебуває на посаді, а дострокові вибори й так зареєстровані Верховною Радою. Питання за Верховною Радою. Ця вимога вже тут недоречна. Друге, справедливі тарифи на тепло і воду. Тарифи на тепло у нас ми беремо по НАК «Нафтогаз», газ закупляємо найнижчі ціні в Україні по 7800 напряму. Не так, як раніше купляли по 11-12 тисяч. Геть узурповану владу з боргами міста. Ну я тут взагалі не розумію, чому узурпована. Це, мабуть, тому що комусь хочеться, щоб була друга влада. Чи перерахують платіжки, ми хотіли дізнатися в директора Сміла теплокомуненерго Станіслава Голубця. Телефоном він повідомив, що перебуває на робочій зустрічі у Києві і від коментарів відмовився. Я не даю по телефону ніякої інформації. Ну от ви себе поставте на моє місце. Не тому, що я не хочу спілкуватися з журналістами, а тому, що я не хочу по телефону нічого комусь розказувати. Минулого тижня, 25 лютого, сміляни перекривали дорогу з такими ж вимогами. Тоді Станіслав Голубець повідомив, підстав для перерахунку платіжок немає. Підстав для перерахунку немає. Зараз ведеться перевірка. Якщо нам укажуть, що ми щось неправильно зробили, ми виправимося. Однозначно, тариф буде рости в силу чинників. Газ, електроенергія, ми за ці чинники не відповідаємо. Це питання до держави. Зі слів міського голови Віктора Федоренка, смілянська прокуратура нині проводить слідство щодо січневих платіжок. Після завершення цього розслідування стане відомо, чи законні тарифи на теплопостачання у платіжках смілян. Тетяна Недбайло, Тамаз Орозія, новини. Тіло чоловіка із вогнепальним пораненням виявили сьогодні у Черкасах. Дзвінок надійшов патрульним о 10-й годині ранку. Про це журналістам Суспільного повідомив речник головного управління Нацполіції області Дмитро Грищенко. Обставини загибелі чоловіка поліція з'ясовує. За фактом убивства відкрито карну справу.
На місці події виїхала слідча оперативна група, інформація підтвердилася. Дійсно, було тіло чоловіка, місцевого жителя, з вогнепальними пораненнями. Також в зв'язку з цим було введено оперативний план «Сирена» на території Черкаської області. Постановлено осіб для причинення до даних кримінальних правопорушення. Зараз працівники поліції працюють над встановленням осіб та затриманням даних осіб, які вчинили дане кримінальне правопорушення. Черкаські пляжі готують до купального сезону. Про це журналістам Суспільного повідомив заступник директора комунального підприємства «Дирекція парків» Андрій Куча. Нині територію прибирають і відновлюють піщаний покрив. Якими пляжі будуть влітку, розповість Анна Іщенко. Черкащанин Сергій Чебиряк щоліта відпочиває біля Дніпра. Сьогодні підійшов подивитися на реконструкцію Казбецького пляжу. Нам розповідає про переваги цього місця відпочинку. Тому що багато приїжджають, приїздять люди навіть з Одеси. Вони дуже задоволені. Ніколи не бачили цей пляж, але він їм сподобався. Тут є безкоштовні лежаки. Ніхто не розпиває алкогольні напої, палять у відведених місцях. Тобто тут безпечно, можна так сказати. Пляжні території відновлюють поступово, розповідає начальник 5-ї дільниці відділення пляжів Володимир Сухомудренко. На даний момент тут проводиться якраз чистка самого берега і підйом піску на гору той, який за сезон зійшов вниз. Дніпро забирає своє, і Дніпро треба в нього забирати своє, класти його назад. По-перше, по-друге, міняються фарватери і з'являються нові ями, які вони не є великі-невеликі, але вони з'являються. І на даний момент от ми вирівнюємо всю акваторію пляжу, скажімо так, хоча б в тій мірі, що підлягає техніці безпеці при купанні. Чоловік говорить, щороку містяни псують майно, яке встановлюють комунальники. У нас процентів 30 людей, які, наприклад, ходять от на Казбецький пляж, вони дикуни. Реально дикуни, тому що вон свіжі лавочки, свіжі зонтики, хтось хоче залишити свій автограф, хтось хоче там витягти якусь соломинку, хтось хоче щось зламати на пам'ять, відламати. І, в принципі, от на зараз і буде вестися вся реконструкція, погода дозволяє, і ми заново будемо відновлювати те, що було втрачено, в тому числі і за зимовий період. На балансі комунального підприємства «Дирекція парків» 4 пляжі, каже заступник директора Андрій Куча. Реконструкцію міських прибережних зон проводять щороку. 2 пляжі повністю вкомплектовані – це Митницький і Казбецький. На їх реконструкцію із міського бюджету спрямували 150 тисяч гривень. Кошти от виділені нам на даний момент 150 тисяч. Це в бюджет був проголосований цього року в загальному фонді з природоохоронного фонду 150 тисяч. От зараз ці кошти якраз і будуть витрачені на ці відповідні процедури. Це поглиблення річки і нагортання піску. Цього року дирекція парків планує відкрити ще один пляж у Черкасах поблизу парку «Сосновий бір». Цього року плануємо по тій же самій системі, як і на пляжі Казбецькому, на Митницькому, встановити там перегали, встановити лежаки, зонтики, роздягальні додаткові, щоб людям туалети комфортні, щоб людям покращити якість і умови перебування на пляжі. Тобто цього року плануємо ще зробити пляж Соснівський. Зі слів Андрія Кучі, реконструкція пляжів триватиме до червня 2019 року. Анна Іщенко, Максим Шевченко. Новини. Фатинові торбинки, які можна використовувати як альтернативу поліетиленовим пакетам, виготовляють черкащанки бабуся та онука Олена Кириліна і Мирослава Михлик. 2 тижні тому вони пошили першу, нині таких торбинок 24. Як створюють екосумки, розповість Дар'я Шевченко. Ось така торбинка може вміщувати в себе до 2 кілограмів ваги. Вона може слугувати своєму власнику більше року. Для того, щоб виготовити отаку торбинку, треба фатін. Фатін ми купуємо остатки, обрізки, значить, вони трошки дешевші. От. Ну, з определеного качества, щоб не дуже тяглося. От. Розміри. Ми вже так опрашуємо людей, знайомих, кому які розміри. Першу свою торбинку Олена Кириліна зробила 2 тижні тому. Зі слів жінки, такі сумки менше шкодять довкіллю, ніж поліетиленові. Ми ж в Європу стараємося піти, а там уже пішло таке, значить, що це дуже загрязнює екологію нашу, ну і це правда. Дуже, от у нас якраз мусорка під вікном, то хто-хто, а ми дуже хорошо бачимо, що дуже багато літає пакетів, як вітер. В кожну торбинку ми кладемо малесеньку листівочку, як невеличкий подарунок, щоб було людям приємно.
10-річна Мирослава Михлик доповнює сумки власними листівками, пояснює, чому називає свої сумки торбинки-мандаринки. Оскільки зазвичай всі торбинки ми клали мандаринки, то так от і вийшла назва торбинки-мандаринки. А логотип просто, ну, дібрали до назви. Я хочу намалювати на ті листівочки швейну машинку, тому що бабуся моя майже весь час на ній проводить. А поруч біля швейної машинки висить картина, на якій намальовані я і мій брат. Вона каже, що ми є натхнення. Зі слів мами дівчинки Тетяни Ковальчук, такі сумки можна використовувати багаторазово, і вони зручніші, ніж поліетиленові пакети. Ці торбинки, вони в сумці займають зовсім такий малесенький шматочок, дуже легкі. І взагалі я, наприклад, вже так на автопілоті, я їх використала, прополоскала, посушила на батарею, завтра кладу в сумку, йду з собою, це дуже зручно. Сумки бабуся та онука продають. Інформацію про вироби Мирослава поширює через сторінку у соціальній мережі мами. Каже, вже продали половину таких сумок. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, новини. У Мельниках на Чигиринщині вдруге відбувся фестиваль «Крутий заміс». Його учасники проводжали зиму, зустрічали весну та вчилися гончарному мистецтву. Про народні гуляння розповімо у наступному сюжеті. Хороводи, народні ремесла і пісні. У селі Мельники відбувається вдруге фестиваль «Крутий заміс». Про свої враження розповідають його відвідувачі. Там біля сцени дуже гарно, так заводно свято таке організували. І дуже цікаво, тамада чи не тамада, як хазяїн свята веде, припрошує. А ми вложимо сюди всю свою енергію. А ми вкладемо сюди всю свою негативну енергетику, щоб воно згоріло. Ми опудало, потім спалимо. І після цього вип'ємо чайку. У заході брали участь актори Черкаського обласного драматичного театру та народні колективи. Будемо весну, вона ще не прокинулась, весна це я. О, і красива, як сосна. І люди всі кажуть, розбуди весну, обніми сосну. А мені так приємно, що про мене згадують. Ну, вже чекаємо весну, дійсно, тому що холодно було. Ну, розумієте, вже хочеться поскидати ці речі, бо я, ну, мені жарко дуже вже. Нас запросили взяти участь у фестивалі, цьому зустріч весни. Ми, звичайно, завжди йдемо на зустріч, тому що ми любимо співати. У мене дівчата ходять щотижня, два рази на тиждень, безоплатно, без всякого такого, без всякої підтримки. Вони йдуть у свій вільний час і співають у своє задоволення. Організатори розповідають про ідею створення фестивалю. Такі жінки-ентузіастки, які зараз роблять чучело, захотіли тут провести зиму, да, і зустріти весну. Ну і так потихеньку всі друзі підтягнулись. Так як ми є аграрії, да, і тісно пов'язані з селом, вона вже давно нам потрібна. Ми вже застоялися. Зима для аграріїв – це такий період планувань і період відпочинку. То ми вже й навідпочивалися. Нам дуже хочеться, вже ми хочемо в бой, вже застоялися. Чому з Мельників? Де, як не тут, можна її провести? На цій святій землі Холодноярській. На святі учасники створили марену. Опудало зими, біля якого танцювали, а наприкінці свята його спалили. Анна Іщенко, Томас Горозія. Новини. Чемпіонат міста з футзалу дитячої ліги завершився у Черкасах. На паркеті спеціалізованої школи номер 18 учора змагалися 23 команди у двох вікових категоріях 2010 та 2009 років народження. Футзалісти виборювали медалі змагань протягом 3 місяців. Хто став переможцем першого дитячого турніру, знає Олена Нечитайло. Остання гра у дитячій футзальній лізі. На паркеті грають гравці 2010 року, яких вибрали із 14 черкаських колективів. Вони виступають за команду Dream Team. Суперник з Дюшор «Чайка-1». Першими відзначилися рахунку гравці «Чайки». Рахунок до перерви 3-0. У другому таймі команда Dream Team забила у ворота переможців турніру один раз. Суперники з Дюшор «Чайка-1» переважали та завершили матч з рахунком 5-1. Спочатку було складно, а потім легше. Не виходило в мене грати в атаці,
хаті, а виходило в захисті. Гарні емоції. Я був радий, коли ми зайняли перше місце. Я був радий. Іграємо хорошо. Пасуємося. Якщо заб'ють гол, то ми обіжаємо. Передачі не виходили. Срібні нагороди цьогоріч вибороли гравці ДЮСШ Дніпро 81, бронза у команди Атлетік 3. Ми тренувалися у футзалі також, і тренер нам казав, що треба більше старатися і більше хотіти, щоб зайняти перше або друге місце. Ми змагалися з командами, ми виграли 11 ігор і 2 ігри програли. Тетяна Панома розповідає, не пропустила жодної гри свого сина. Кожну гру вболівали, завжди аплодували, кричали, підтримували наших дітей. Були такі ігри, коли, ну насправді, я не знаю, що відчуває мама Рональдо, коли він і забуває, але коли твій син в полі і в нього щось там виходить, він підкочує м'яча до воріт, це насправді дуже така шалений, такі емоції, шпал емоцій. Ну, тобто все по-дорослому, хоча футбол дитячий. 23 команди були розподілені на дві групи, які грали за коловою системою протягом 3 місяців та в підсумку визначили переможців турніру, каже організатор змагань Павло Скворцов. Якщо говорити про початок і кінець змагань, рівень, скажу відверто, зріс, тому що на початковому етапі перші десь 3 тури дітки навіть не розуміли багато чого, не розуміли, що від них вимагають їхні тренери, не розуміли, що кажуть судді, але якщо вже дивитися на кінець змагального періоду протягом 3 місяців, ще раз скажу, були змагання, то можемо побачити, що рівень виріс. Дійсно, діти вже знають, що від них вимагає тренер, що від них вимагає суддя. І тому що дуже приємно, що рівень за 3 місяці значно зростає. Зі слів організатора турніру Павла Скорцова, дитячу футзальну лігу планують провести і наступного року. Олена Нечитайло, Федір Коцаба, новини. А сьогодні це всі новини. Дякую, що дивились. До завтра.